Яка, моя Україна. На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов феникс з руїн, безсмертна моя Україна. З давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх, на озорах степів, живе працьобита і чесна родина, хвилюється колосом здивних рибів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Відтумив калина наплесками вод, будь дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.